Вітай. Так, не вітаю, ну вітаю. Книгоогляд у Ставищенському парку. Для розпаковки вибрав це місце не дарма. Адже в книзі Ставищенський парк, в цій книзі, що в мене запакована, проходить червоною ниткою. І ось чому. Ліза Брагін, авторка цієї книги, присвятила її своїй бабусі, яка в Нью-Джерсі, США, обсаджувала своє подвір'я буском на згадку про Ставищенський парк. Що з її спогадів, також був обсаджений буском. Книга «Сльози над Росією» вийшла 7 червня 2022 року і доступна на Amazon. Сам я отримав книгу в подарунок від колишньої колеги Євгенії, українки, яка вже 10 років мешкає в США. Раніше я записав книгоогляд «Сліз над Росією» на основі 60 безплатних сторінок в Amazon. Посилання на цей книгоогляд я дам під цим відео. А зараз спробую, тобто не спробую навіть, розпакую те, що я отримав кілька днів тому на Укрпошті зі Сполучених Штатів Америки. Так. Тут виявилось навіть дві книжки. Видно, це подарунок моєї знайомої з США. Але ми поки що розглянемо Tears of Russia. Це товстезна книжка на 334 сторінки. Ось на задній, на останній сторінці фотографія авторки. А на обкладинці фотографія бабусі і прабабусі авторки, яку вони зробили чи то в Білій церкві, чи можливо навіть у Ставищі. Зміст книги я розміщу під відео пізніше, яке розміщу в Ютубі. Але скажу, що велика частина книжки складається з фотографій. Ось я зараз перегортаю. Тут ціла вкладка зроблена з фотографій. Я їх тут пролистаю. Оп'я! Більшість фотографій – це предки авторки Лізи Брагін. Тім є ось рабин зі Ставищ Абрам Гайсинський з родиною в Лондоні. Фотографія корабля Брага, на якому предки авторки прибули до США. Ось світлина помешкання, де родичі авторки мешкали в Білій церкві. Різноманітні посвідки, документи зі Сполучених Штатів про прибуття іммігрантів. Тьоті, дяді, прадіди, прабабусі. Все це в цій книжці. І авторка Брагін, авторка Ліза Брагін зі своїми тітками та іншими родичами. Ось це онук Ставищенського рабина Авраама Гайсинського, який подарував корону Тору зі Ставищенської синагоги одному з храмів в штаті Нью-Джерсі. Словом,
маю надію, що в мене вистачить натхнення записати відеогляд після прочитання книжки цілком, склавши повне враження. Можливо, я його назву 5 або 10 найкращих моментів книги і 5 чи 10 претензій до книги, оскільки я вже в книгогляді зауважував, що авторка некритично запозичила якусь історичну інформацію про Петлюру як найбільшого антисеміта в Україні та й взагалі на теренах колишньої Російської імперії. Класна книжка! Все равно, тому що вона вийшла англійською мовою, і я її прочитаю для того, щоб переказати, що в ній. Підписуйтесь на Ставищенські стайні, канал в YouTube і сторінку Ставищенські стайні, сторінка у Facebook. Надіюсь, ця екшн-камера все зняла, що наді мною. Ваші запитання під дописом, як його виключить.